Слідчими Генеральної прокуратури України спільно з працівниками Служби безпеки України 30 липня о 7 годині 28 хвилин на борту літака австрійських авіаліній по маршруту Київ-Відень в аеропорту Бориспіль затримано екс-керівника фракції партії регіонів українського парламента, екс-народного депутата Олександра Єфремова. Підставою для затримання стала наявність обґрунтованих підстав вважати, що з його боку можлива втеча з метою ухилення від кримінальної відповідальності. Колишній голова фракції партії регіонів громадянин Єфремов підозрюється у вчиненні ряда кримінальних правопорушень, а саме у заволодінні майном «Луганськвугілля» шляхом зловживання службовим становищем за статтею 191 частина 5 Кримінального кодексу України, у вчиненні умисних дій з метою зміни меж території України в порушення Конституції, що привело до загибелі людей та інших тяжких наслідків за статтею 110 частина 3 Кримінального кодексу України, у вчиненні організаційного та іншого сприяння створенню та діяльності терористичної організації ЛНР за частиною 250 за статтею 258-3 частина 1 Кримінального кодексу України. На даний час з громадянином Єфремовим виконуються необхідні процесуальні дії, заплановані інші слідчі дії, в тому числі обшуки. Текст підозри громадянину Єфремову буде оголошений протягом 24 годин згідно діючого законодавства. Протягом 72 годин він буде доставлений до суду для обрання мір запобіжного заходу. Одночасно хочу повідомити, що статті, які інкримінуються громадянину Єфремову, згідно 176 статті КПК не передбачають застави як або домашнього арешту, як міру запобіжного заходу. Генеральна прокуратура України буде клопотати про арешт терміном на 2 місяці для проведення досудового слідства. Дякую за ваше запитання. Прошу. Так, є кримінальне провадження по сепаратистським заявам пана Єфремова. В ході декілька років в цій справі виконувалися різні слідчі дії, зокрема, отримали висновки експертів, які були фактично протилежними. Тому я поставив перед слідством задачу оцінити діяння пана Єфремова не по його висловлюванням, а по його конкретним діям. В зв'язку з цим ми достатньо багато працювали за різними свідками. Буквально тиждень тому ми отримали прямі свідчення про роль громадянина Єфремова в організації так званого ЛНР. І ці свідчення закріплені свідком у суді. Нам відомо про те, що оточення Єфремова виходило на адвокатів цього свідка. І по прибуттю пана Єфремова в Україну для участі в суді по законам 16 січня, які вони постійно зривають через хворобу то одного, то другого, то третього обвинуваченого, очевидно, він отримав інформацію про новий підхід слідства, коли судити будуть не по словам, а по ділам. Я особисто пов'язую його спробу сьогоднішньої втечі саме з тим, що він був обізнаний про наявність прямих показів проти нього і хотів сховатися від українського правосуддя. Друга стаття, як ви бачите, це пряма підтримка терористичної організації. Ми також маємо достатньо багато показів із цього приводу. В зв'язку з цим, шановні панове журналісти, хочу попросити вас проінформувати населення України про те, що в ГПУ відкривається пряма лінія телефонна, яка виведена на екран, а також електронна, яка також виводиться на екрани, для повідомлення тих громадян України, які мають прямі дані про організацію сепаратистських референдумів та фінансування терористичних організацій ЛНР, ДНР на території України. Кожен, хто особисто не чув, а бачив або чув не з вуст інших осіб, а сам особисто,
про дії тої чи іншої особи в організації референдумів, що посягнули на територіальну цілісність України, кожен, хто особисто бачив чи чув, не з слів інших, про організацію захоплення державних установ та організацію сепаратистських воєнізованих угрупувань, прошу повідомити про це слідчим свої контакти на даний телефон або на дану електронну лінію. Бо пан Єфремов – це лише один із підозрюваних у справі організації терористичних угрупувань, а також посягання на територіальну цілісність і незалежність країни. Ми хочемо розглядати в сукупності дії більшої кількості посадових осіб, простих учасників цієї злочинної організації. Для цього потребуємо співпраці із громадянським суспільством. Скажіть, щодо підозри про посягання на територіальну цілісність, чи є ще інші свідки у цій підозрі, окрім Ландика? Так, є. Друге запитання, як відреагував сам Єфремов, коли його стримували, можливо, він вже вийде якісь заяви? Так, свідок Ландик не один. Навіть не два і навіть не три. Їх набагато більше. Більше того, підозрюється у скоєнні інкримінованих пану Єфремову злочинів більша кількість осіб. Ближчим часом ми передбачаємо розвиток слідчих дій і з ймовірними затриманнями. Стосовно поведінки Єфремова, мені невідомо. Я знаю, що він був на борту літака. Його доправили до ВІП-залу, пред'явили йому постанову і потім доправили до слідчого ізолятора СБУ, де зараз відбуваються з ним слідчі дії. Ще раз нагадаю, протягом 24 годин він і його адвокати, які були допущені негайно за першим його вимогою, він і його адвокати, які зараз знаходяться разом в слідчому ізоляторі СБУ, отримають протягом 24 годин текст підозри. Протягом 72 годин їх разом з адвокатами разом з врученою підозрою доправлять до суду з тим, щоб обрати запобіжний захід. Наразі він затриманий за цими звинуваченнями. Слідство робить все можливе, щоб довести дані підозри в суді. Тому я зараз можу говорити лише про ті обвинувачення, які лягають в текст підозри, котрі передадуть пану чи громадянину Єфремову протягом 24 годин. Але це не означає, що це всі матеріали. Ми, безумовно, маємо велику кількість інформації, але і я, і слідчі вважаємо, що саме в цій частині, цих трьох обвинувачень, вони найбільш доведені. Моя задача як генерального прокурора – керувати досудовим слідством і висувати обвинувачення, які я вважаю доведеними, а потім підтримувати їх в суді. Тому, безумовно, проваджень може бути багато. Але конкретна підозра буде до всіх, незалежно від політичних або якихось інших обставин, пред'являтися виключно в тій частині, яка є доведена конкретними фактами, які ми готові захищати в суді. Пан Єфремов певний час перебував на території України, потім від'їжджав на територію Російської Федерації, нещодавно звідти повернувся, але ми затримуємо його не тоді, коли хочеться, раніше чи пізніше, а тоді, коли є на це підстави. На цей момент, я вже сказав, тиждень тому ми отримали прямі свідчення про його роль в організації так званої ЛНР, і це дало нові аргументи для слідства. Пан Єфремов отримав, очевидно, ми так думаємо, цю інформацію і хотів сьогодні втекти. Тому згідно КПК, ми були вимушені, керуючись нормами КПК, ми були вимушені його затримати задля недопущення уникнення від слідства, яке має всі підстави для клопотання про його затримання та арешт. Ні, виток інформації відбувся не з ГПУ. Я знаю звідки, але оголошувати про це вважаю зараз таким, що не відповідає інтересам слідства. А обирати запобіжний захід – це знову підсилення спочатку до суду?
Думаю, що так. Ви не будете вимагати, що у вас ніколи в суд, вже ви змогли взяти, коли перше отримували? Я буду розраховувати на об'єктивність судді та дуже великий громадський інтерес до цього судового засідання. Я думаю, що в сукупності це може дати законний результат. Ще раз наголошую, дані статті, які обґрунтовано інкримінуються громадянину Єфремову, згідно чинного законодавства, не передбачають ні домашнього арешту, ні особистого зобов'язання, ні застави. Виключно арешт. І я дуже сподіваюся, що в даному випадку суддя буде чути і закон, і настрої суспільства, зрештою притягнути до відповідальності тих, хто призвів до тисяч смертей і руйнувань на українському сході. З моєї точки зору, зрештою, йдеться не про прізвища, не про партії, не про національність або віросповідання. Йдеться про встановлення об'єктивної істини у справі, хто розв'язав жахливу війну на українському Донбасі. Скажу вам, забігаючи, можливо, дещо наперед. Я поставлю завдання слідству, вже після ймовірного арешту громадянина Єфремова, запропонувати йому угоду зі слідством. Вона не позбавить його кримінальної відповідальності, я в цьому глибоко переконаний. Але якщо громадянин Єфремов дасть покази про, думаю, що відомі його плани керівництва Російської Федерації на самому початку розв'язання агресії проти України, про те, хто перший завозив російських бойовиків на територію Луганська для захоплення приміщення СБУ, потім обласної адміністрації і так далі, хто фінансував це приміщення, хто фінансував, а потім озброював доморощених сепаратистів, я думаю, що слідство врахує його покази. З моєї точки зору, громадянин Єфремов є дуже цінним свідком, який може дати покази про те, як розвивалися події під час, на початковому етапі неоголошеної війни Російської Федерації проти України. І якщо він думає про своє майбутнє і, зрештою, про майбутнє країни, в якій він виріс, я думаю, що він мав би піти на таку угоду. Власне, все. Все? Тоді прошу. Ви зараз маєте якісь перешкоди з боку інших політиків? Партії, ці справи, у нас сьогодні опозиційний блок видав заяву про це затримання. Я прочитав на вашому виданні про заяву опозиційного блоку. Мене не здивував, я взяв його до відома. Можу бути абсолютно спокійним перед такими заявами, бо вже добре відома тюремна кружка стоїть на моєму столі і далі. І я дійсно керуюся в даному випадку законом. Я абсолютно переконаний, що це переслідування Єфремова є не політичним, а юридичним. Я абсолютно спокійно реагую на заяви політиків, бо переконаний в тому, що слідство здобуло необхідні докази, щоб притягувати будь-кого, якої партії він не був, з якого області він не був народжений. Я з повагою ставлюся до політичної діяльності, але хочу ще раз наголосити. Злочинці не мають партійності. І тому в даному випадку достатньо глянути на події в Донбасі, щоб зрозуміти, що країна потребує об'єктивне, судом встановленої вини тих, хто розв'язав цю жахливу війну.